До Донецька виїхала колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Фінальна у квітні. Цього разу мирним мешканцям Донецької та Луганської областей доставлять 520 тонн продуктів. Що змінилося у складі гуманітарної допомоги, розкаже Юлія Міншакірова. Перед відправкою колони представники гуманітарного штабу Ріната Ахметова перевіряють продукцію, доставлену постачальниками з різних регіонів України. Фіксують термін придатності, відповідність сертифікату якості. Пакети із крупами, цукром, борошном і макаронами перевіряють на міцність. Ми перевіряємо, контролюємо, щоб туди йшло все ціле, нічого не порване. Із цих продуктів формують фінальну у цьому місяці автоколону 18-го рейсу Ріната Ахметова. Основний склад продуктів залишається таким самим, як і попередні. Єдине, штабу через недбалість постачальника довелося замінити м'ясні консерви на рибні. Особенностью этого рейса является то, что мы везем консервы сардин, которые войдут в продуктовый пакет вместо тушенки, которую, я напомню, мы вернули поставщику из-за неудовлетворительного качества. Благодаря этой срочной поставке люди получат помощь вовремя, и мы будем уверены, что она удовлетворительного качества. Цього разу вантажівки доставлять до Донецька 520 тонн продуктів. Вже о 5-й годині вечора колона має дістатися розподільчої бази на Донбас-арені. Волонтери розфасують продукти у 45 тисяч наборів для виживання та роздадуть мирним мешканцям пільгових категорій. Ми ще пенсії не отримали. Помощь, то... да. Ми ще пенсії ще взагалі не отримали. Пенсії не дають, ні, сказали... У мае, в апреле. Спасибо Ринату Ахметову за то, что мы тут выживаем на это. Благодаря помощи, конечно. Мы очень рады, что нам Ахмет нас, не забыл, Ринат. Дай Бог здоровья всей его семье. Спасибо. У квітні штаб збільшив інтенсивність доставки гуманітарної допомоги на Донбас. Було відправлено два рейси, які привезли мирним жителям східних областей 500 000 продуктових наборів і 30 тисяч дитячих. Наступний гуманітарний рейс Ахметова вирушить на Донбас вже у травні. Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна, Данило Петеримов, Сабиття, канал Україна.